Слава Україні, ми хороші. Що для мене є незалежність? Це свобода. Свобода моїх дій, свобода моїх думок, свобода мого гумору. У кожної незалежної людини має бути своя незалежна думка, своє ставлення до чогось, впевнене ставлення до чогось. Незалежність – це задоволення. Задоволення від твого життя, від тих, хто поруч з тобою. За період війни в мене змінилися цінності. Я почав дивитися по-іншому на, можна сказати, ті самі речі. Я почав більше цінити друзів. Я почав більше любити сім'ю. Так, і звісно, як завжди буває, в деяких людях я, на жаль, розчарувався. Що я роблю для незалежності? Я займаюся своєю улюбленою справою, яка може підіймати настрій і дарити посмішку моїм землякам, українцям. І цим всім я ще можу дуже серйозно, масштабно допомагати нашим Збройним силам України, нашим захисникам. Пам'ятайте одне. Сміємося, отже, не здаємося. Будьте незалежними, і все буде Україна. Слава Україні! Слава ЗСУ!